також шановні телеглядачі, особливо тим, хто до нас щойно приєднався. Ранок на Алтаві триває, зустрічаємо в нашій студії дорогих, нами очікуваних гостей. Будемо говорити про корисне і цікаве, як завжди. А що може бути корисним, ніж мистецтво? Те, що нас надихає. Так, отож... Отож, наші гості. Так, це керівник дитячо-юнацької театральної студії «Ну і дітки» Полтавського обласного центру естетичного виховання учнівської молоді Лада Лабзова. Доброго ранку. І, власне, учасники, актори цієї студії, наймолодша учасниця Лілія Силка, Богдан Гонжак та Тарас Очкас. Доброго ранку. Раді бачити творчих, неординарних особистостей у нашій студії. Зокрема, дуже хочеться познайомитись з вами поближче. Ми бачимо, що вам є чим поділитися. Чимало досягнень за роки вашого існування, чимало нагород. Я так розумію, переважна більшість з них останніми роками ви так активно популяризували свою творчість, але створена студія першопочаткова була доволі давно. Так? Розкажіть, пані Ладу, нам. Так, якщо говорити про створення студії, то, ви знаєте, це дуже складне питання, тому що у нас була вистава «Білосніжка і сім гномів», і там був текст такий, що кактус говорив, у мене немає дня народження, я спочатку ріс на шиї у татка кактуса, а потім мене відщипнули, і я просто продовжую жити. Ось так і наша студія. Спочатку ми продовжували театр юнацької творчості, який багато років працював у нашому місті, був дуже відомий. І після 12 років роботи ми перейшли до іншого закладу, і наша бюрократична система змусила нас змінити назву. Тому, ну, і як студія «Ну і дітки», ми існуємо з 2003 року. 2003 року. Я знаю, що в 2015-му, буквально пару років тому, так вже сформувалася така самостійна група акторів. Так, от що, так. Що відбулося саме тоді? Розкажіть нам. Ну, відбулося те, що ті, хто вже подорослішав, їм хотілося більш складного, більш серйозного репертуару. До того ж, коли ми потрапили на фестиваль у Дніпро, то ми зрозуміли, що це досить інший формат, тому що там збирається саме студентська молодь. І це зовсім інший репертуар, зовсім інша атмосфера. І ми тоді зробили таку експериментальну групу, яка вже ось два роки з успіхом працює. Це дорослі наші вихованці. А загалом, які вікові категорії представлені серед ваших акторів? От від і до? Ну, набираємо ми від 8 років, не молодше, а вже до не існують. У нас навіть є така... такий жарт, коли ми приймаємо клятву студійців, то є там такий пункт, що доки свадьба не розлучить нас. Але іноді і свадьба не розлучає. Все одно до нас приходять і навіть потім уже і своїх дітей приводять. Богдан, Тарас, запитання, мабуть, все ж таки буде до дорослих, так, учасників колективу. Скільки ви вже зі студією, як починалося ваше захоплення театральним мистецтвом? Ну, ми прийшли до студії 4 роки тому. І все вийшло якось випадково, але завжди випадки, вони такі, знаєте, мабуть, щасливі. Ми не шкодуємо. І це круто, що такі випадки існують, бувають. Щодо цієї вистави, про яку говорила пані Лада, от традиційним вже стали прем'єрні покази, так, у Дніпрі. Що це за фестиваль? Розкажіть нам про це. Це всеукраїнський фестиваль аматорських театральних колективів. І Лада Юріївна правильно сказала, там більш студентська молодь. І там взагалі дорослі. Ну там не хочеться сказати, що там показують тільки для дорослих вистави, якщо ви мене розумієте. Але взагалі, якщо ти більш дорослий, то тобі там, мабуть, буде цікавіше. І ми вже їздимо на цей фестиваль 4 роки поспіль. Так, 4 роки поспіль. Я їздив 3 роки, а Тарас їздив всі 4, так? 4. Ну там круто і така творча атмосфера. Неформальна, можна сказати так, і якщо ти захоплюєшся театром, тобі там дуже сподобається. Тим більше, що кожного року ми, починаючи, коли їздили перший раз, то у нас були друзі, там, ті, хто приймали.
Зараз у нас з кожним роком все більше і більше друзів, більше і більше театрів. Ми знаємо з різних міст України, нас запрошують на різні фестивалі. Це дуже круто, коли приїжджаєш і вже... А там всі свої. Да, угу. Вже бачиш всіх своїх. Тобто це дуже круто. Розкажіть, де ви ще бували? От на фестивалях, можливо, на конкурсах або просто з гастролями, можливо? Ви знаєте, фестивалі у нас зараз останніми роками дуже багато. Спочатку ми раз на рік поїздили, потім два. Зараз у нас вже виходить 4-5, ось так. І ну, є такі постійні, які ми з задоволенням чекаємо. Це Очаківський фестиваль, який з собою об'єднує і конкурс, і відпочинок, і море, і сонце. Це дуже цікаво. Влітку, я так розумію, так, відбувається. Це влітку відбувається. Ось ми другий рік поспіль беремо участь у фестивалі міжнародному у Рівному. Це досить такий серйозний фестиваль, там серйозне журі міжнародного рівня. І вистави ну, дуже високого такого рівня, і колектив, який існує вже по багато років. Яку виставу цього року в Рівному представляли? Цього року ми возили «Дві стріли». І це вперше ми їздили на фестиваль таким великим складом, тому що на сцені цього фестивалю у нас одночасно перебувало 22 виконавці. І ось Лілічка була найменшою виконавицею. Це досить масштабна вистава, така видовищна. Оце був фестиваль у Рівно. Дніпро. Ваше дозволу запитання до наймолодшої, так, учасниці? Так, запитати. Розкажи про свої враження, як було страшно чи ні? Яку роль ти грала? Я грала маленьку дитину первобитного чоловіка. Угу. Мені було дуже цікаво, але водночас я хвилювалася. Мені дуже сподобалася вистава Києва імені... Театру, так? Якогось? Ні. Імені Горянського. Угу. Божественна комедія називалась вистава. Дуже цікава була. А яку б роль ти хотіла зіграти? От є в тебе якась така мрія? Роль кого? Якусь цікаву роль. Угу. Навіть не знаю. Я думаю, що багато є варіантів. Лілічка соромиться, але якщо говорити про нашу студію, то я можу сказати, що її нещодавно спробували, ну вже є дві виконавиці на роль, її спробували у виставу «Казка про втрачений час», і вона настільки яскраво себе показала, що навіть її, ну, будемо говорити так, конкурентки сказали, що вона найліпше це зробила. Тому... Ну, похвала від конкурентів – це багато варте. Ну, я бачу, у нас дуже багато нагород на нашому столі, якісь слоники є. Що це? Розкажіть, будь ласка. За що? Ну, слони – це якраз Дніпро. У них існує така традиція, як у Остапа Бендера була роздача слонів. Ось так вони, оніксові слони, роздають кожного фестивалю. І це та нагорода, до якої прагнуть, яка, як говорили організатори, ми намагаємося, щоб стада слонів розійшлися по всій Україні. Щоб їх було ще більше. До речі, слони – це дуже хороший символ. Вони приносять успіх, достаток. Так що, я думаю, що все в наших руках. Тому ми кожного року поповнюємо наші... Тільки можемо, тільки привозимо. Цього року були дуже такі знакові нагороди, тому що ці три слони. Перший слон – це краща сценографія. Другий слон, це, як я говорила, це той слон, якого та нагорода, якої я шукала 26 років. Тому що вперше я отримала нагороду як краща режисура фестивалю.
От. І третій слон, він найбільш вагомий, тому що це приз глядацьких симпатій. І протягом всіх 5 днів відбувалося голосування. І 4 колективи Дніпра брали в ньому участь. І як сам організатор пожартував, скільки не приклали зусиль наші рідні і друзі, але все одно найбільше голосів були віддані Полтаві, нашій студії, ну і дітки. Тобто слонів не всім розуєте, такі ж за перші місця, правильно? Звісно, звісно, так. Да. Ліхтарик, я бачу, що це? Так, а це ліхтарик, це також, бачите, це авторська робота ковалів Рівного. Ось десятка, це 10-й ювілейний фестиваль. Це якраз ті нагороди авторські, які виконують на цьому міжнародному фестивалі. Цей ліхтарик ми отримали як краще музичне оформлення. Я спробувала пожартувати, що в нас дуже гарне було музичне оформлення, на що журі відповіло, що ні, таким чином ми вашу виставу відмітили. Угу. Тому... А хто займається взагалі музичним оформленням в вашому колективі? От як підбирається? Я займаюся. Ви все, як режисер, да, і ну, керівник? Це взагалі не самостійно. Ми завжди радимося, Лада Юріна нам пропонує, яка краще. І ми завжди там різні у нас проби. Рішення взагалі загальне все. Загальне, так, загальне. Якщо говорити про репертуар, все ж таки зупинимось детальніше на цьому. Які напрямки ви застосовуєте найбільше стилістичні у вашому репертуарі? От що, яких вистав найбільше? Якого стилю? Комедія. Комедія, мабуть, так. Ну те, що ми грали в Рівному, «Дві стріли» — це детектив кам'яного віку. А те, що ми грали в Дніпрі, це у нас трагікомедія, так? Трагікомедія. Ну, взагалі, як показує практика, комедія, вона, ну, зрителю цікава, глядачу. Як би ми не хотіли відійти від комедії, все одно, хоч детектив, хоч трагедія, все одно це буде якісь... наполовину комедії. З комедійними нотками. Так, треба якісь жарти вставляти, щоб глядач не заснув. Буває імпровізація на сцені? Буває, але найкраща імпровізація підготовлена. Добре, коли ти імпровізуєш під час репетицій, і режисер тобі каже, о, це добре, це залишає. Зафіксував? А якщо погано, ні, цього не треба, давай, так як робили ну, до цього. Ну, а коли доводиться викручуватись вже на сцені безпосередньо перед глядачем, то вже ж діватися нікуди не станеш, ж не скажеш, що ой, зачекайте, зачекайте, я зараз бігаю, подивлюся. Так, ми не так робили, чи щось таке. Звісно, люди мистецтва, люди сцени, вони вже звикають до цього і доводиться якось дійсно на ходу придумувати щось. Інколи навіть цього не помічаєш, тобі кажуть, о, там щось сталося не так, ти такий, о, я такого не помітив. Угу. Якщо брати от дорослу групу акторів, так, от вашу групу, як відбувається розподіл, скільки у вас більше кого, дівчат чи хлопців? У нас, мабуть, у кожній групі більше дівчат, ніж хлопців. Хоча у найстарший у нас порівну вже. Хлопців, я б сказав. Чи хлопців, хлопців більше. Хлопців. Ну, взагалі з хлопцями проблема. Зараз хлопців, ну, нам потрібні хлопці, якщо розумієте. Розуміємо. Треба більше хлопців, щоб хлопці там приходили. А взагалі, ну, у нас тільки в найстарших хлопців більше, так? Чоловіків. Чоловіків. Ну що ж, я думаю, що зараз саме час запросити до ваших лав усіх бажаючих, так? Запросити? Запрошуємо, да. Запрошуйте всі до нас. Театральна студія «Ну і дітки». Ви базуєтесь в обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді. Можна звертатися до вас постійно, я так розумію, так? Так, можна звертатися постійно. Я ще, знаєте, хотіла б скористатися нагодою. Ми б в жодному разі не змогли так яскраво на фестивалях показати свої можливості, свої сценографічні винахіди різні, якби не ось та проблема, коли треба транспортувати з одного міста в інше. Реквізит. Так, реквізит, декорації, дуже багато об'ємних декорацій. І тому я хочу висловити вдячність співзасновнику і комерційному директору
підприємства «Нова пошта» Інні Поперешнюк, яка вже декілька років є нашим меценатом, і завдяки особисто її допомозі і допомозі всієї фірми ми маємо змогу ось так от гастролювати і показувати, представляти Полтаву в таких гідних фестивалях і в гідному форматі. Ну, що ж, дуже добре, що сказати, що спонсорів небайдуже, багато так. не буває, так, тому що, ну, друзі, в кого є якісь зайві грошенята, будь ласка, допомагайте творчим людям. Знаєте, є така поговірка, артист має бути голодним або художник, так? Неправда. Потрібно один одному допомагати, щоб вас теж люди могли зі сцени радувати. Пані Ладо, ви зазначили про те, що дуже багато цікавих речей використовуєте у постановках таких. Можливо, от що нового застосували останнім часом, що вас відрізняє, наприклад, від інших театральних студій? Є щось таке? Ну, я не знаю. Взагалі, ось, наприклад, на міжнародному фестивалі нам журі сказали, що у нас є свій стиль, і він відчувається. Яким але це, мабуть, чином зі вони сторони, його так? бачать, да, я не знаю. Ми навіть самі не знаємо. Ми почули, нам приємно, що у нас є свій нам стиль. Кажуть, що стиль. Який він ще невідомо, але він є. Да. Якось людям відчувається, що свій стиль є, але в чому він саме виражається, цього сказати. У Полтаві ви виступаєте? Де вас можна побачити? Можливо, якісь концерти плануються найближчим часом? Ми виступаємо в ОЦВУМі завжди, і якщо у нас якісь плануються вистави, то завжди ми там, ну, як, в основному своїм родичам і друзям квитки ми розкладаємо, але хочеться, щоб бажаючих і глядачів було побільше. Це і нам приємніше, і хочеться якось популяризувати всю цю тему серед населення. Ну, найближча вистава це буде в грудні. Наша казка про втрачений час, вже заплановані вистави 26 грудня, 3 і 4 січня. Це з нагоди новорічних свят. Там буде ігрова програма перед виставою і безпосередньо наша вистава. Угу. Ось і Лілічка, і Богдан будуть задіяні в цій виставі. Тож запрошуємо всіх, шановні друзі, 26 грудня, а також 3 і 4 січня. Обласний центр естетичного виховання учнівської молоді. Запрошуємо всіх на вистави. Приходьте самі, беріть своїх дітей. Я думаю, їм буде обов'язково цікаво, адже наближаються новорічні свята і дуже хочеться створити собі настрій. Ми нагадаємо, що в нашій студії сьогодні були учасники дитячо-юнацької театральної студії «Ну і дітки» Лілія Силка, Богдан Гонжак, Тарас Очкас і керівник цієї студії Лада Лабзова. Дуже дякуємо вам за натхнення, за те, що прийшли поділилися з нами своїми досягненнями. Тільки успіху, тільки нових і нових шанувальників. Всього, всього, всього. Побільше оплесків. Дякую.